Оде, Фюрман біжить. Що таке, Фюрман? Що таке? Що таке? Успокойся, металом я тут не приймаю. Забери це звідси. Що таке? Чого ти прибіг? Пися. Пися, ти що в бар? Що ти? Горло болить. Там ти... таке, там капіт. Що случилось? Що там случилось? Там нема фіри. Фіра пропала, нема фіри. Не понял, де фіра? Розказуй. На, випий. Успокойся. Що таке? Розказуй по порядку. Не спіши. Занюхай, бо це крепко, я гнав сам. Розказуй, що случилось? А що за аперитівчик? Що за аперитівчик? Самогоночка Семена Петровича. Їду я на фірі. Так. Чую свистить. Ну? Я тут, Ракель. Ну? Бак-бак-бак. Ракель в одну сторону, я в другу сторону. А фіра де? Нема фіри, нема. Іди шукай Ракель, що прийшов без Ракель. А, дикарда. Стой, дай сюди. Іди за Ракелью, шукай Ракель. Без Ракель, щоб мені не вертався. Семен Петрович, що там, за доярками смотриш? Ну які доярки? Ні, нема коли за доярками дивитися, в мене тут справ багато. Підписую бумаги. Так, що тебе? Ти що, по ділу прийшов чи так? По ділу, Семен Петрович, інформацію в інтернеті чи вичитав, уважно. 12-13 мая. Травень чи що? Ну. Приїжджають опять страйкболісти, будуть воювати, стріляти. Та пусть перестріляють один одного, вони мені вже надоєли, ну. Так, Семен Петрович, то ж на наших полях, на кукурузі на малі. Знову? Ну, біда. Не уймуться вони ніяк. 50 будеш? Та я ж на роботі. Голова сьогодні розрішає тобі, га. Чуть 50, а я зараз... Так, що ж це треба робити? Я зараз зв'яжуся з бригадіром. Значить, ти йди, готуй техніку під посіви. Сіміна готуй там. Алло, Нюра! Нюра! Алло, скільки можна говорити? Так, Нюрочка, з'єднай мене, будь ласка, з бригадіром нашим. Да, давай. Да! Алло, бригадир! Семен Петрович! Ти що, мать твою, робиш там? Дивися мені, слухи ходиш, ти металом здаєш. Я прийду техніку пересчитаю. 3 комбайна, 2 трактора має бути. То все, ті комбайни там є, вони, да, ми ще колесо попрогризали, а так все нормально. Так, слухай сюди. А ну скажи мені, ти пуги вже вчепив до БРДМ чи ще ні? Да, поставив. От зараз закінчую останній там волочу. Ну, знімай назад їх. Знімай назад, бо... Та якого хрена, Семен Петрович? Знову 12-13 травня приїдуть ці страйкболісти, будуть там воювати, топтати наші кукурудзяні поля. А, я поняв. Да. Агроном що був, казав, що достовірна інформація. Да. Да, каже, що на Google десь, я не знаю, де це. У полі чи що він там. Не пішов сіміна готувати. Да. Мої дійства? Пробіжися по селі, організуй нам добровольців у партизани, да. Ага. Охороняти поля. Да, від цих страйкболістів. Я понял, все. Значить так, страйкболісти, збирайте свої сумки, чисті стволики, заряджайте акуми. 12-13 травня чернівці чекають на вас, на полігоні Робча. Уся інформація про цю гру в описі під цим відео. Ну все, пацани, до встречі, всім удачі, пока!